Гарантії безпеки як ППО проти майбутньої світової війни. Після понад року роботи Київ домовився упродовж серпня-вересня розпочати консультації з країнами, які підтримали ухвалену у Вільнюсі декларацію, що має забезпечити Україні можливість захиститися від агресора до вступу до НАТО. Про що саме домовлятимуться? На саміті НАТО у Вільнюсі погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. У ньому немає чітких параметрів, саме їх узгоджуватимуть в окремих двосторонніх договорах. Вони передбачатимуть яку конкретну допомогу у постачанні зброї, розвитку ВПК, навчанні військових, розвідці чи кібербезпеці надаватиме держава-гарант. Яка країна за що відповідатиме, поки не афішують, хоча є припущення. Готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про F-16 для України. Важливо, що Нідерланди приєднались до декларації Великої Сімки про безпекові гарантії для нашої держави. І ми обговорили, як саме ці гарантії можна деталізувати на двосторонньому рівні. Робота над двосторонньою угодою розпочалася зі США, що є зараз і має залишитися флагманом у підтримці України. Адже у Вашингтоні вважають, прийняті на саміті у Вільнюсі довгострокові зобов'язання можуть стати найефективнішим способом вплинути на Москву. Це може бути найкращий спосіб розвіяти думку Володимира Путіна, що він може якимось чином виснажити Україну і перечекати час, коли десятки країн підтримують її у захисті свободи та майбутнього. І це, ймовірно, найшвидший спосіб завершити цю війну. Окрім того, у Сполучених Штатах заявили, що прагнуть затвердити двосторонні безпекові домовленості з Україною таким чином, щоб вони діяли незалежно від особи американського президента. Це інтерес Сполучених Штатів захистити Україну. Наш інтерес, щоб демократія зберігалася. Наш інтерес, щоб російська агресія отримала відсіч. І ми продовжуватимемо працювати з Конгресом. Ми бачимо там двопартійну підтримку допомозі України, і ми продовжимо над цим працювати. Окрім США та інших країн з групи Семи, до декларації про підтримку миру вже приєдналися 13 європейських країн. Це, зокрема, Бельгія, Іспанія, Португалія, Фінляндія та Чехія. Напередодні до них долучилася Латвія. А от ЄС такі гарантії не надаватиме. ЄС підтримує Україну в кількох сферах, але питання гарантій безпеки – це не питання для Європейського Союзу. Ми не надаємо такого роду гарантій. Це дискусія для НАТО і для окремих країн, а не для Європейського Союзу як організації. Серед найімовірніших зразків, за якими укладатимуть безпекові угоди, найчастіше називають приклад Ізраїлю та Фінляндії. Зокрема, у випадку Ізраїлю США декларують зобов'язання підтримувати технологічну та тактичну військову перевагу ЦАХАУ над арміями сусідів, які переважають кількісно. Фінляндія ж обмінялася домовленостями про взаємозахист з Британією. Щоправда, експерти впевнені, для України доведеться шукати власну модель. А от щодо потрібного гарантійного мінімуму, покладаються на військове командування. Цю рамку краще за всіх визначив Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний, коли сказав, що наша мета складається з двох завдань. Завдання перше – вийти на кордони 91-го року. І друга складова – нам потрібно озброїтись так, щоб на нас більше ніхто не хотів напасти. Перші договори про гарантії безпеки в Офісі президента розраховують укласти вже до кінця року. План амбітний, адже остаточне затвердження такої угоди вимагає великої кількості узгоджень між оборонними відомствами, а потім ще ратифікації в парламентах. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».